Урочиста зустріч громадських активістів та військових відбулася в міськраді Кам'янського. Зібратись вирішили спеціально до Дня Незалежності України. Представниця командування Харківської 92-ї бригади передала подарунок Андрію Білоусову. Це світильник із сульової породи, на якому викарбуваний герб міста. Ми приїхали поздравити Андрія Леонідовича з нагоди 30-ї річниці, вручити йому це не подарки, так як він нам підтримує нас, допомагає нам дуже добре. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов протягом 8 років війни постійно підтримував українських військових і по сьогоднішній день допомагає бійцям на передовій. Для них дивно, не дивно було, що саме міський голова їздить з нами по передовій, допомагає хлопцям. Такого, кажуть, взагалі по Україні в цілому ми не бачили. Тому ми хотіли його як патріота України до 30-ї річниці відзначити цінними подарунками. Громадські активісти наголошують, очільник Кам'янського демонструє хороший приклад підтримки своєї держави. Для нас це звичайні зустрічі, ми вже звикли до таких зустрічей, і нам було дуже приємно, що міська влада з нашим очільником ставляться до цих заходів дуже патріотично. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.